Претенденти на крісло мера тепер офіційні. В Україні стартувала реєстрація кандидатів у депутати місцевих рад на посади сільського, селищного та міського голів. Згадали забутого героя. У Полтаві відкрили меморіальну дошку бійцю, який знищив 12 німців під Віслою. Перша леді – це не тільки дружина президента. У Полтаві на конкурсі краси обрали свою. Ми тут зустрічаємо нашого тата, ну і дідуся, соответственно. Оце дочка старша, це слідуюча, виходить, це передпосліднє, це послідній син. Нічого себе. А це внучка. Чоловік Полтавки раніше монтував вишки на бровій і добре заробляв. Сказав, що поїхав на роботу, а насправді добровольцем на фронт. Реально тяжко. Те, що фізично, то таке, нас багато, бачите, скільки нас один одному допомагаємо. Рустамджон Назаров наполовину українець, але його душа на всі 100 українська, жартує жінка. Тому й поїхав на Донбас рятувати життя. Полтава зустрічає демобілізованих 8-ї автосанітарної роти. Усього в ній 136 санітарів, які перекривали 2,5 сектори АТО, тобто половину фронту. Два тижні тому додому повернулись 37 бійців. Цього разу 36. І спиться по-іншому, і їсться по-іншому. Та ну що вам сказати, слава Богу, що живі всі. І ждемо зараз наших ребят. Бойового брата можна не тільки знайти на фронті, а й привезти туди. Владислав Яресько на схід їхав із Цуциком у сумці. Назвав його Шкодою, бо був балованим. Тепер його вітають як героя, разом із хазяїном. Я теж тобі попав сам. На всю роту було лише 3 фельдшера, але жодного пораненого санітари не втратили по дорозі до медпункту. Ще один фельдшер – це один із кіборгів, який був в аеропорту, який реально рятував там, непосередньо в аеропорту, рятував життя. Те саме у нас було в Дебальцево, заїхали хлопці, один із них фермер, а другий – якби безробітня людина, хлопець, який взагалі в армії не служив. Він ставив на ходу капельниці, він робив дренажі, він бинтував все. Він теж вивіз усіх живих. Це наша робота, кажете, тяжко. Будь-яка робота тяжка. А хіба легко тим хлопцям, які в окопах? Їм теж тяжко. Ці хлопці рятували життя у найгарячіших точках – Дебальцево, Авдіївці, Пісках. Так, складні моменти були в минулому році Іловайськ. То був найсложніший момент, ну а після нього вже воно не так страшен чорт, як його рисують. Можете розказати? Це моя мама. Смисл. Дехто все ж знаходить потрібні слова. Большой привіт міністру оборони, начальнику генерального штабу. Всі ці, які сидять в Києві, не роблять. Ми на гробах їздимо. А у Нацгвардії, блін, БТРи новенькі, новенька техніка, коротше. Ми, як останні, коротше, блін, цигани, коротше, катаємося, блін, по всяким гадючникам. Нашу колону знімали і англічани, і американці, і росіяни, і ДНР, і ЛНР, і хто там тільки не був. На жаль, українських телеканалів туди не впускали. Тому ми тільки з інтернетних ресурсів могли доказати, що ми там були. Тому що це був усний наказ, ніяких письмових розпоряджень цьому не було. Хлопці вивезли все, що вони могли вивезти. У саме пекло війни їхали без бронежилетів та зброї, бо мали бути на підконтрольній Україні території. Та це, напевно, ще більше загартувало чоловіків.
Кого ж висуне у кандидати полтавського міського голови, політична партія «Блок Петра Порошенка «Солідарність» до останнього було інтригою. Щоправда, про ймовірного кандидата Андрія Матковського говорили багато, особливо писали в інтернеті. І от у перший день реєстрації кандидатів інтригу розкрито. Сьогодні міська організація одноголосно підтримала кандидатуру Андрія Всеволодовича Матковського як кандидата на посаду міського голови міста Полтава. Тому на сьогоднішній день Андрій Всеволодович Матковський – офіційний кандидат від партії «Солідарність» «Блок Петра Порошенка» на посаду міського голови. В Україні не припиняється військова агресія. Тому зараз, як ніколи, необхідна консолідація усіх політичних сил і громадських активістів, зауважив тут же і голова облдержадміністрації Валерій Головко. Але, на жаль, говорить, за 9 місяців, які він очолює область, так і не знайшов взаємопорозуміння і шляхів співпраці з нинішньою владою Полтави. А без цього неможливо розбудувати не лише європейське місто, а й в цілому державу. Я сьогодні, як член політично-демократичного руху, який йде сьогодні на місцеві вибори, тут присутній, щоб висловити свою підтримку як члена громади Полтави, як посадового судового адміністрації Андрія Матковського, знаючи його гарно, дуже господарника. Тому запевняю вас, що дійсно Андрій Всеволодович створив сьогодні і презентував уже мені особисто свою команду, з якою він йде на міські вибори. І я впевнений, що ця команда дійсно зробить ті реформи і поверне містом найкраще, яке було в свій час на Україні. Але ваша підтримка йому сьогодні необхідна. Тисячі сімей на Полтавщині 1 жовтня отримають повідомлення про розмір нарахованих субсидій. Однак дехто з громадян вже починає скаржитися стосовно несвоєчасного їх призначення. У департаменті праці і соціального захисту населення Полтавської облдержадміністрації пояснюють. І якщо ця інформація коректна, ми дійсно забезпечуємо призначення 10-денний термін. Однак, якщо інформація не співпадає з даними житлово-комунальних підприємств чи фіскальної служби, нам необхідно проводити додаткову роботу по уточненню. І саме по вказаних справах у нас затримуються терміни призначення субсидій. Їх на сьогоднішній день 240. Програмою житлових субсидій в області, на жаль, користуються не всі родини. Найнижчий показник у Полтавському, Миргородському та Шишацькому районах. Загалом по області середній показник складає 31%. У зв'язку зі значним підвищенням тарифів на житлово-комунальні послуги, основним завданням органів соціального захисту населення є виявлення та охоплення програмою житлових субсидій, якомога більше сімей з області, які потребують державної підтримки. Ми рекомендуємо, і це вказано в дорученні голови облдержадміністрації, що проаналізувати кожну сільську селищну раду по сільським районам, там, де нема на сьогоднішній день 30% охоплення сімей, значить, додатково виїжджати в вказані сільські селищні ради і забезпечити виїзні прийоми громадян. Ми повинні вийти до населення, до тих категорій громадян, що ми знаємо, що реально будуть мати право на житлові субсидії. Оформлювати субсидії потрібно завчасно, наголосив і голова Полтавської облдержадміністрації Валерій Головко. Щоб не по факту отримання платіжки почався процес оформлення субсидії, а наперед сьогодні ті родини, які мають сьогодні право на отримання субсидії, а це в яких доход сьогодні перевищує по комунальних платежах 15%, все ж таки потрібно, щоб вони подали заявку на оформлення субсидії. На апаратній нараді представили і новопризначеного начальника управління інфраструктури та туризму облдержадміністрації. Ним став Олександр Бєліков.
Про пожежу на міському звалищі твердих побутових відходів поблизу села Макухівка полтавці дізналися не з офіційних повідомлень. Клуби диму було видно з Іванової гори під час параду вишиванки в суботу. Туди ми вислали 4 ходи і 28 чоловік особового складу, які розпочали тушіння пожежі. Однак через півтори години до нас поступив сигнал про лісову пожежу в поблизу населеного пункту Кованьківка. Ми всю техніку, практично, яка працювала на сміттєсховищі, перебазували в Кованьківку для того, щоб зберегти ліс. У цей час вогонь на сміттєзвалищі розповсюдився на 3 гектари. Рятувальникам довелося гасити тліючий непотріб на глибині 2 метрів і в нічний час. Через скло різали чоботи та пожежні рукава. Пожежа ще обусловлена тим, що висока температура, ви бачите, на сьогоднішній день до 27 градусів, ну і вітер східний. Тому, якби не було вітру, то легше було б працювати. Ну, звичайно, сміттєзвалище, на ньому знаходиться і пластмаса, бутилки, і різного роду горючі матеріали. Але працюють, як ви бачите, наші працівники в масках захисних. І ми все робимо для того, щоб людей підмінити, щоб вони змогли відпочити. Самої води знадобилося 900 тисяч кубометрів. Особовий склад працює в умовах значної задимленості та високої температури повітря. При цьому саме гасіння відходів, сміття, воно передбачає собою дуже важкі заходи по гасінню. Тобто це залежі, до яких вода не проливається, тобто приходиться кожен осередок пожежі розгортати, проливати декілька разів, повертатися знову до осередків, знову проливати. Приборкати полум'я вдалося ще на вихідних, а над повною ліквідацією пожежі рятувальники продовжують працювати й досі. Для підвозу води пристосовані 4 автомобілі, а от бульдозер комунальники Полтави виділили лише один. Давайте напишемо, підготуйте листа на міського голову, хай почує, що проблема сьогодні, яка виникла пожежа на сміттєзвалищі, в тому числі зона відповідальності міського голови. Бажано поїхати подивитися йому особисто. Тому що як організовувати там бізнес, так вони цим займаються. А як все ж таки допомогти безпосередньо вам до локалізації пожежі на сміттєзвалищі, вони цього уникають. Причиною пожежі вважають необережне поводження з вогнем невстановленої особи. Мінус, видає мені, що з мінусі можна сказати так, що це що суспільство ще недостатньою мірою залучене до управління своїм простором, тобто на якому воно проживає. Міни зі свого боку, тобто ці фактично основні найменші частини місцевого самоврядування, беруть на себе щораз більше відповідальності за те, що в них твориться на їхньому в зоні їхньої відповідальності. Це якраз є тим мінусом, що міна бере на себе дуже багато відповідальності, далеко не з усім може справитися з питаннями фінансовими, з питаннями організаційними. Але з іншого боку, це є великий плюс, тому що вона, беручи на себе таку велику долю відповідальності, має і великий вплив на ситуацію. Анатолій Якушев – один з 12 героїв Радянського Союзу, уродженців Полтави. Наш земляк у роки Другої світової командував стрілецьким батальйоном. Дорогами війни прийшов від Криму до Берліну.
Але особливо відзначився під час визволення Польщі. Коли форсували Вісло, очолив першу десантну групу, що складалася з кулеметників і автоматників. Особисто знищив у цьому бою 12 гітлерівців. Йому дали зірку героя саме за те, що він при форсуванні річки Вісли він відбивав атаки ворога і звільнив прохід для інших воїнів дивізії, і де загибло дуже багато його товаришів, саме друзів. Він дуже це, коли розповідав, дуже хвилювався і навіть іноді пускав сльозу. Анатолій Якушев народився і помер у Полтаві за адресою вулиці Гоголя, 20, мешкав після закінчення Другої світової. Незважаючи на те, що війна пройшла через його життя червоною ниткою, рідні друзі пам'ятають його життєрадісною, світлою людиною. Він не дуже хотів розказувати і не дуже хотів вспоминати цю війну. А після війни він працював на телеграфній станції, начальником він був. Він був дуже мужньою людиною, дуже грамотною. Він всю Полтаву забезпечив на той час після війни зв'язком. На думку скульптора Дмитра Коршунова, герої Радянського Союзу у Полтаві недостатньо пошановані. Хотелось показать характер, хотелось показать образ, несмотря на то, что фотографий было не так много. То есть, по сути, мы взяли за основу фотографию, вот где он как раз, вот, наверное, в момент был снят, в тот момент, когда он, допустим, получил, допустим, накануне вот звание Героя Советского Союза. Он как раз в военном френче, в кителе, в развороте, в таком динамическом. Барельєф створили зі синтетичних пластмас, тонованих під бронзом. Бронзове лиття міській владі Полтави виявилося не по кишені. Катерина Окопна – студентка. Їй 19, і по завершенню свого навчання дівчина буде менеджером. Але свою яскравість демонструє не лише на конкурсі краси «Перша леді», а й у житті. Катерина не збирається змінювати колір свого волосся, бо рожевий вважає своєю фішкою. І переконує, бути красивою – це не просто мати відповідну зовнішність, а відповідний характер та цілеспрямованість. Я маю свою громадянську позицію, я за справедливість, я хочу, щоб все було по закону. Моя мета – це просто прожити довге та щасливе життя і бути задоволеною у всіх його сферах. Найкращу студентку обирали в кількох конкурсах – візитівка, танцювальний, дефіле та бікіні. У складі професійного журі – творчі, успішні полтавці, дотичні до індустрії краси та вже відомий гурт «Сен-Тропе». Культові персонажі Жека і Дімон не тільки судили, а й розважали. Що ви, хто, як оце пожив? Що такі стоні, я не зрозумів. Тільки що був бікіні-конкурс, тільки що був бікіні-конкурс. Прозвучало і кілька хітів гурту. Не кажеш, що в поганому стилі, давай не тризни, бо клику наб'ю і поламаю. Кажеш, що в поганому стилі, давай не звести, бо клику наб'ю, ти хто по житті. Кажеш, що в поганому стилі, це ти кажеш мені, пішли одійдем і до базару. Також перевіряли інтелектуальні здібності перших леді. Організатори конкурсу переконують, запрошували успішних у навчанні студенток, бо пуста краса давно не актуальна. Тож вимог до 10 учасниць чимало. Повинні бути розвинені всебічно, мати відповідні таланти і найголовніше займатися соціальною роботою, бути корисним для суспільства. Подарунки, символічні стрічки конкурсу краси та сюрпризи від організаторів отримали всі учасниці. Втім, головний приз – корона для однієї студентки. Перемогу здобула Вероніка Мороз із Полтавського університету економіки та торгівлі. Вона і представить Полтавщину на всеукраїнському етапі конкурсу «Перша леді». We'll be right back.
перш ніж сісти на сучасний велосипед, близько 200 років знадобилося, щоб удосконалити двоколісний транспорт ось до такого вигляду. Певна ностальгія за чудернацькими модифікаціями та цікава історія велосипеда вперше згуртувала полтавців на ретро-велопараді. Адже велосипед – це не тільки засіб пересування, а й об'єкт, який відображає романтику доріг та прагнення рухатися вперед. Тільки подивіться, скільки любителів міської романтики сьогодні зібралося у центрі Полтави. Велосипед – это символ свободы, это удовольствие. Это символ свободы, символ відпочинку. Символ здорового образа жизни и здорового самочувствия как физически, так и психологически. З історії відомі випадки, коли двоколісні ставали втіленням усієї країни, як-от Голландія відома своїми велосипедними традиціями, чи Англія, чий родстер символізує цілу епоху. У Полтаві велоінфраструктура ще не розвинута. Інколи власникам двоколісних доводиться навіть порушувати правила дорожнього руху, щоб вберегтися від небезпеки, зізнається Вікторія Івасенко, організатор ретро-велопараду. Сьогодні я особисто, я не буду казати, я порушила правила дорожнього руху, тому що ми їхали на тандемі, і ми їхали по тротуару, тому що небезпечно, ми так трішечки злякались. Вікторія приїхала на парад не сама. Популярним у першій половині 20-го століття велосипедом для двох. Каже, що розкутість і революційність 60-х нагадує ті часи, коли велосипед був основним видом транспорту. Чому ми взагалі виставили 60-ті роки? Тому що б хотіли показати, що в 60-ті роки люди їздили на велосипеді, жінки їздили в сукнях, чоловіки їздили в костюмах, в туфлях. Не обов'язково їздити на велосипеді тільки в кросівках і в спеціалізованому велоодязі, в шоломах. Це не обов'язково. Нині 60-ті трактують більш ширше. В це поняття входить також початок 70-х років, а інколи і кінець 50-х. Тому на ретро-велопараді присутні атрибути різних поколінь. Володимир Семко відреставрував свій олдскульний байк спеціально для цього заїзду. Це велосипед Мінського велосипедного заводу, він же Аїст. Тобто повністю оригінальний, тут всі запчастини. Тобто він... я трошки його так відреставрував і тепер от спеціально беріг для параду. Зручний, швидкий, економний ровер у будь-які часи свого існування був ідеальним способом для пересування містом. Адже спершу був велосипед, говорять велоактивісти, а вже потім – двигуни. Ворскляни врешті почали вигравати. Після 5 поспіль нічиїх у сезоні полтавці тричі перемогли. У 8-му турі проти Донецького Олімпіка вони яскраві гри не показали, але очки здобули. Результатом довольний, грою недовольні. Олімпік дуже здорово грав. В центрі поля, в пас. Дуже хороша команда, мені дуже подобалося. Нам в плані контролю м'яча треба рівнятися на них. Не можемо зав'язати, як Олімпік. Вони там як-то раз, пас. А в нас не виходить чомусь. Ми, звісно, будемо далі працювати і стремитися грати краще. Звісно, ми розуміємо, що це не краща наша гра була. Результат все таки на першому місці стояв сьогодні. Від ще однієї нічиї полтавців врятував узбецький легіонер Турсунов. Пробив упевнене пенальті на 59-й хвилині. От такої відповідальності все одно чуть хвилювання є, тому що 11-метрова, там всі команди довіряли мені бити. І все одно чуть-чуть було, але слава Богу, що забив. Обидва коучі на противагу думці глядачів гру назвали яскравою і характерною. Якщо у Полтави більш удачна серія, безпроигрішна, у нас наоборот, ми не можемо знайти свою гру, формуємо, строїмо нову команду і достатньо неплохо граємо в останніх матчах, але втрачаємо очки, не можемо дожати, то есть нет такого еще класса у нас мастерства. Но доволен тем, что у ребят горели глаза на протяжении всего матча, до конца бились. У нас команда
не такого уровня, чтобы мы играли на классе. Нам, у нас не хватает немножко конструктивных действий, у нас не хватает немножко последней передачи, но при том, при всем коллективные действия, командные действия, ребят, и заслуга команды, что мы сегодня выиграли. Мы все равно благодарны ребятам, и что бы кто ни говорил, собаки лают, караван идет. Слід віддати належне донеччанам, які до останнього штурмували ворота Олександра Ткаченка і лише у компенсований час створили дві справжні нагоди вдруге відігратись. Проте наші футболісти після гри з Жиліною таких помилок не допускають. Те, які виходять, віддаються повністю на полі і не жаліють, як говориться, ні себе, ні суперника. Скамейка там, знаєш, у нас короткая, але в ближайшее время всі, які больні, там і... будуть в строї і будемо йти в хорошому настроєнні вже в Одесі. Ворскла вже п'ята в турнірній таблиці і готується до виїзного матчу з одеським чорноморцем. У Карлівці відбулись змагання з мотокросу. У заїздах брали участь як діти, так і дорослі спортсмени практично зі всієї України, говорить професор кафедри олімпійського спорту Володимир Градусов. Дуже представительна була група ветеранів, там дуже багато майстерів спорту було представлено. Ну, на подіумі ви бачите цих людей, ці фамілії, то є відомі. Поки одні ветерани розважали глядачів швидкою, але досвідченою їздою, інші судили змагання. Ще у 76-му році організовував тут заїзди Анатолій Костенко. Його син теж спортсмен, а серед юніорів на змаганнях – 8-річний онук. Ми просто боремося за те, щоб він вже їхав. Ми переживаємо за те, що не те, що він впаде, а за те, що він вже вчинить. Їхаємо, кричимо газ, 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 газ. Дітки це дуже сприймають, вони швидко впитуються. Максим до фінішу приїхав третім і не зазнав пошкоджень. Але не всім так пощастило. Кілька спортсменів під час заїздів травмувались. Також постраждала медсестра швидкої допомоги. Машина виїхала на крутий схил і автомобіль двічі перевернувся. Та змагання вирішили не призупиняти. Організація дуже добра, майже постійно був поруч траси. Сама траса дуже непогана, гарна конфігурація. За результатами заїздів у трикратного володаря Кубка України з мотокросу, 12-річного Семена Неруша, ще одна перемога. Всього роздали 8 комплектів нагород.